Що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо нашу програму і вже традиційно щосереди, майже кожної середи, ми спілкуємося і говоримо на таку тему, як пенсія. Взагалі ж відомо усім, я думаю, що згідно із чинним законодавством, людина має право отримати пенсію за наявності певного страхового стажу. А саме, зокрема, пенсія за віком може бути призначена у разі наявності 15 років стажу. Проте, як бути і що робити, якщо не вистачає буквально на півроку цього страхового стажу, і взагалі, якщо людина була певний час не застрахована, скажімо так. Що робити, про це поговоримо сьогодні із нашим спеціалістом, людиною, яка проконсультує на всі 100%. Я впевнений, якщо у вас виникають, друзі, запитання, можете телефонувати, тому що у нас сьогодні в студії Аржаткіна Ірина, головний спеціаліст відділу платежів до пенсійної системи управління Пенсійного фонду України в Заводському районі міста Миколаєва. Вітаю вас. Дякую за те, що завітали сьогодні до нас зранку. Це вже гарна традиція в середу спілкуватися про теми, які наболілі телеглядачам, наболілі жителям міста Миколаєва. Ну і, мабуть, логічно, перше буде запитання, все ж таки страховий стаж. Що це таке? Страховой стаж – это период, в течение которого лицо подлежало обязательному государственному пенсионному страхованию. И обязательное условие этого стажа – это уплата взносов за этот период. Вы кажете, что необходимо сплачивать певні внески. Что это за внески, какой их размер? Ну, взнос для определения стажа – это есть такое понятие – минимальный страховой взнос. Он определяется расчетно как произведение суммы минимальной заработной платы и определенного процента взноса, который определен законодательством на сегодняшний момент. На сегодняшний момент, например, минимальная заработная плата – это 1378 гривен, а минимальный взнос составляет 478 гривен 16 копеек. Не маленькі гроші, друзі. Да, на сьогоднішній момент. Ну, а взагалі, як людина має можливість, наприклад, сплатити внески, якщо не працює, наприклад, або ще якісь варіанти? Ну, в настоящее время в законодательстве предусмотрена возможность участия в добровольной системе. Угу. Человек может прийти в фискальную службу, заключить договор о добровольном участии и, опять-таки, проплачивать вот эти взносы, определенные законы, угу, о которых я уже сказала. Ці внески будут проплачиваться добровольно лише в период, когда людина не працює, тобто власноруч. Якщо потім влаштується на роботу, треба якось прийти до вас, відмінити цю заяву, чи воно автоматично? Нет, договор все время заключается на определенный срок, но не меньше, чем на год. Если человек устраивается на работу, там за него уже оплата производится автоматически, это уже его как бы не должно волновать. А если человек в период не подлежит обязательному страхованию, тогда он имеет возможность заключить вот этот договор о добровольном участии в системе страхования. Взагалі, досить часто такі миколаївці звертаються із таким, скажімо так, беруть участь у цій добровільній системі? Ну, на сьогоднішній момент довольно часто, тому що чоловік, определяя, що йому не вистачає стажу цих 15 років, це можна определити, прийдя к нам спочатку, він має право тоді заключити договір. А зараз ці случаї случаються довольно часто, тому що так, і безробітниця, і просто, ми всі знаємо, що існує чорна зарплата в конвертах, а за людей предприятия не отчитываются, поэтому люди довольно часто обращаются. А взагалі, а что делать, если, например, уже настав час, так бы, скажем так, отримувати уже пенсию, а 15 років еще немає? Тоді як... Ну, тогда определяется тот момент, именно период, который не хватает, и если человек подлежал в этот момент обязательному страхованию, допустим, он был частным предпринимателем, он платил единый взнос, тогда можно просто доплатить определенную сумму денег, потому что часть денег за него уже поступала. Если человек не был вовлечен в эту систему, тогда он просто заключает договор о добровольном участии и делает проплату уже в полном размере. Тогда определяется взнос, период и проплачивается... Тобто, поки не буде ось цього вже стажу 15 років, так? Так, тому що це обов'язкове условие для назначення пенсії. Мало того, що 60 років, ще й 15 років стажу. А якщо взагалі є якісь, можливо, межі, наприклад, того, скільки стажу не вистачає, якщо, наприклад, 5 років не вистачає, тобто це ж великий вже термін. Ну, возможность доплаты определяется только периодом с 2004 года. До этого периода это делать нельзя. Только с 2004 года в закон были внесены определенные изменения. Поэтому тут уже как-то надо подверять. Сейчас, конечно, молодежь очень у нас ограничена в правах, потому что, согласно закону, любое лицо, достигшее 16 лет, уже подлежит этому оплате в пенсионный фонд, а так как, допустим, если ты студент, это ты можешь только сделать сам, уже никто эту оплату за тебя не производит. Студенты також мають, так? Да, уже любое лицо, достигшее 16-летнего возраста, может участвовать в системе общеобразовательной. То есть уже из студенческих лав можно, скажем так, задуматься
будущем. Достатньо така цікава система. Ну, а взагалі, от серед студентів не проводили, може, якусь статистику, чи, може, ви зустрічали? Є в Миколаєві такі студенти, які вже думають? Ну, на сьогоднішній момент у нас от в пенсійному фонді є відділ, який займається цим. Наши специалисты даже в школы, в детские сады, вот на сегодняшний момент уже даже так вот, ну, наши граждане, конечно, очень мало задумываются об этом, тем более понятно, что в таком возрасте, поэтому сейчас, да, мы пытаемся проводить такую работу, чтобы с детских лет человек понимал, что его ждет впереди, жизнь сейчас нелегкая, поэтому... Отож, бачите, хотілося б, да, вносити. Цікава система, отож вже з дитячого садку задумуємося про пенсію, як буде, якою буде старість. Що ж, друзі, ми повертаємося до студії, продовжуємо розмову із пані Іриною і говоримо сьогодні про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. І все ж таки хотілося ще б запитати, ось 15 років ми говоримо, тобто якщо 15 років стажу немає, то і пенсії немає, можна їй помахати ручкою і все? Ну, так, якщо по прямій, так. Да. Никаких інших варіантів немає вже. Нет, существует возможность, повторюсь, значит, человек, который с 2004 года участвовал в системе общеобязательного пенсионного страхования, но платил частично взнос, он может доплатить. Тот человек, который вообще не участвовал, есть такие категории, как студенты, лица без гражданства или иностранные граждане, проживающие на нашей территории, но в постоянном режиме, или наоборот, наши граждане, которые выехали за пределы Украины, они имеют право прийти в фискальную службу, заключить договор, делать эти взносы и обеспечить себе стаж. А цей договор, він з якого моменту дійсний? Ми сказали, він рік діє, але з якого моменту після підписання? Договор вступає в силу в момент його підписання, в день його підписання. Відразу, так? А, взагалі, і ще також таке питання, взагалі в цей стаж 15 років, що входить на сьогоднішній момент? Там, наприклад, декретна відпустка, армія для чоловіків? Ну, так, є такі моменти, для мужчин це роки служби в рядах армии, а для женщин декретный отпуск, ну это тоже до какого-то момента. Это все надо подверять уже по месту. Можно прийти. А то, это все треба знову ж таки индивидуально дивитися. Можно подверить, да, посмотреть. Де, куди взагалі можна звернутися, щоб підписати цей договір, якщо виникне така потреба? Значит, чтобы составить и подписать договор, это органы фискальной службы. У нас существует. Это, ну, так называемая налоговая инспекция, надо было понять. А чтобы подверить свой стаж, это нужно обратиться в пенсионный фонд. У нас существует веб-портал, все это можно прийти к нам. Мы находимся по адресу проспект Октябрьский, 55Е. Конкретно я работаю в пенсионном фонде Заводского района. Подняться к нам наверх и все это подверить. Можно принести с собой паспорт и код, заключить договор и на своей страничке все смотреть. Ще також, що підписуємо цей договір, чи є якісь обов'язки для сторін, і які ці обов'язки? Ну, конечно, существуют определенные обязательства, потому что если ты подписываешь договор, значит, ты обязан выполнять то, что там прописано. Для человека, который хочет доплатить, это является обязательным проплата взносов в течение месяца за каждый месяц, который он хочет. Это 20 числа после прошедшего месяца он должен заплатить взнос. Если человеку, допустим, уже наступил срок, и есть возможность заплатить взнос одной суммы даже за предыдущий период. Это тоже должно быть сделано в течение 10 дней. А взагалі, якщо проплата невчасно проводиться, там також якісь передбачені умови, щось, наприклад, не своєчасне сплата? Ну, взагалі, на сьогоднішній момент такого немає, але якщо вже договір грубо нарушається, він просто розторгається, тоді втрачає силу, і чоловік як би не отримує желаємого. Зрозуміло. А взагалі, ось яка взагалі, ми говоримо про доплати, там, про ось цей договір, які іще там обов'язки, можливо, умови прописні якісь є специфічні, чи все достатньо прозоро? Ні, все достатньо прозрачно. Ти прийшов з документами, заключив договір, на руках у тебе там йде графік оплати по договору, прописані суми, головне не нарушати сроки і оплачувати взнос в повному об'ємі, тому що, опять-таки, обов'язковим условием є оплата взносу в повному об'ємі. Зрозуміло, ну більш-менш, скажімо так, розставили акценти дійсно в цьому питанні. І останнє, думаю, що логічне, це як і будь-яка наша зустріч в ефірі, і це все ж таки говоримо про той веб-портал, який працює у вас, ми вже за нього і трохи сказали, де можна перевірити взагалі стан про себе, інформацію про себе. Більш детально просто нашим телеглядачам, куди можна звернутися за адресою. І... Пожалуйста, приходите к нам по адресу проспект Октябрьский, 55Е.
Там находятся три управления пенсионного фонда. Центрального района, Заводского, Ленинского. При себе, имея код и паспорт, заключается договор. Мы выдаем определенный код. И в компьютере можно на своей страничке будет посмотреть всю имеющуюся информацию на вас. Там написаны и законы пенсионного фонда, и конкретно как весь свой жизненный путь там можно увидеть, если он трудовой, есть. Да. Да. А нет, так будем создавать жизнь свою заново. Зрозуміло. Ну що ж, я дякую вам за те, що ви сьогодні завітали дійсно до нашої студії і розповіли нагальну достатньо таку проблему, тому що дійсно, якщо вже інформування проводиться в дитячих садках, то мають люди вже, яким до пенсії залишилося 10 або 20 років, вже подумати 100% про те, як будуть отримувати, як буде нараховуватися ця пенсія. Тим паче, що без 15 років, друзі, пенсії нам не бачити. Помахаємо, як вагонного потягу. Помахаємо, просто залишимось на пероні. Дякую вам, дякую за те, що завітали. Думаю, не остання наша зустріч в ефірі, тому що тем ще багато для обговорення.